Вітаю! В ефірі випуск новин телевізійної інформаційної служби Лиманського району. У випуску про події в Одеському регіоні, на території Визирської ОТГ та в інших населених пунктах району. З вами Наталія Привалова. Депутат Визирської сільради від команди розвитку Алла Шаповал до створення Визирської ОТГ була депутатом першотравневої сільради. Сьогодні вона може і порівняти, і порадіти за те, що завдяки такому об'єднанню життя людей у її окрузі стало кращим. Ніхто й не казав, що буде легко, зізнається депутат Визирської сільради Алла Шаповал. Так вона коментує свою діяльність в сільській раді як представника жителів вулиць 13-го виборчого округу у селі Першотравневе. Алі Шаповал є з чим порівнювати. До приєднання Першотравневої сільради до Визирської громади вона була депутатом місцевої сільради. Сейчас повноваження реалізовувати намного легше. Можна сказати, просто ми почали їх реалізовувати. Тоді ми взагалі нічого не могли зробити, тому що не було средств, як завжди. Сейчас, конечно, мы можем позволить себе дуже багато. Я считаю, это даже нереально казалось первое время, что можно этого всего хотеть и этого всего достичь. Перше з нереального раніше, що вийшло здійснити зараз на виборчому окрузі Алли Шаповал – асфальтуванням міжквартальних проїздів до будинків 1, 3, 5 по вулиці Шевченка. Також вдалося оновити дорожнє покриття між вулицями Шевченка та Мічуріна, розповідає депутат. Это между двумя округами, моим и Мичурина улица, улица Шевченко и Мичурина. Эти улицы были убиты, их ни разу, никогда их не делали. Вот изначально, как их сделали лет 30-40, не знаю, когда это было, даже в каком году, когда птицефабрика наша здесь организовалась, существовала. Все, потом они разбились со временем, и ничего, абсолютно ничего здесь не делалось. Они были очень нужны для удобства, для комфорта, для людей. Важливою подією для всього села і особливо для жителів вулиці Шевченка стало будівництво тут тротуарної доріжки. Як почали робити цю дорожку, я ходила, робила прямо почти в кожен дім, кожну квартиру, всі 100%, 99,9% людей були за цю дорожку. І ніяких сумнів немає, що вона потрібна. Вулиця Шевченка з тих, які називають магістральними, але не за їх ширину, а за інтенсивність руху, автотранспорту та людей. Для безпеки пішоходів сільрадою було прийнято рішення побудувати тротуар. Михайло пересувається на інвалідному візку. Вже відчув зручність нової тротуарної доріжки, будівництво якої йде до завершення. Бо доріжки до раз проїжджаю, теж поки не кончили, нічого. Буде краще оглядуватися назад, їде машина чи ні. Такі пішохідні доріжки в селі Визирка побудовані на багатьох вулицях, що зробили центральну садибу охайнішою. Для визирчан пересування селом безсумнівно стало зручним та безпечним. Тепер пишаються своїм благоустрієм і жителі вулиці Шевченка у Першотравневому, розповідає мешканка Вікторія Гладченко. Изменения в лучшую сторону. Освещение хорошее стало на улицах, тротуарная дорожка. Как бы есть улучшения и стремимся к чему-то лучшему. Я думаю, что в присоединенной громаде нам будет лучше и как бы все будет хорошо у нас. Ще одне нововведення, до якого поки не звикли деякі жителі Першотравневого – сміттєві баки. Цивілізований спосіб утилізації ТПВ для безпечного спільного проживання людей на одній території, розповідає депутат Визирської сільради від команди розвитку Алла Шаповал. Вот почему нужно было сжигать даже те малое количество, которое у нас было, почему-то сожгли сколько этих баков. Они же нужны. Кому это надо? Я не могу понять. Ведь все же понимают, что они нужны. В среду вывозится мусор. Сейчас, пожалуйста, вон вторник, чистота, ни одной бумажки нет. Баки очень нужны, они помогут нам. Я не знаю, нужно ли сейчас это говорить. Начинают некоторые там делать волны по поводу того, чтобы ставить какие-то там еще ограждения, какие-то там крыши. Но извините, сначала надо поставить баки, сначала надо научиться ими пользоваться, сначала их надо научиться беречь, а потом уже идти по следующим ступенькам. Звичайно, більшість жителів Першотравневого не приховує свого задоволення від тих позитивних змін, які відбуваються в інфраструктурі села, розповідає мешканка Ельвіра Донцова. Конечно, почувствовала. У нас красивее становится в селе, и ремонтируется там, дороги ремонтируются, ремонтируется дом культуры. И так смотришь весь, где вот я бываю, то изменения хорошие. Спілкуватися в окрузі з людьми, коли бачиш плоди роботи місцевої влади, частиною якої ти є, приємно, визнається Алла Шаповал.
Як член команди розвитку, вона бере участь у всіх заходах цієї громадської організації. Про інформованість депутата допомогла з'ясувати, хто з жителів її округу потребував продуктової допомоги, яку систематично надавала команда розвитку жителям громади з групи ризику під час карантину. Однак проблеми на окрузі є. Отож, Алла Шаповал і не знижує градус своєї уваги щодо вирішення цих питань. Мне повезло с моей улицы, конечно, Шевченко, но у меня есть еще улица Комарова выше, которая нуждается вот в том всем. Там сделали уже свет, освещение на Комарова уже есть. Осталось там сделать дорогу, асфальтное покрытие. И еще один дом на улице Шевченко у нас остался без внимания, которому не проделана асфальтированная дорожка прямо к подъездам. Вот там живет очень много пенсионеров, там есть 3-4 человека инвалидов, и там просто некому так, чтобы собраться, люди могли самостоятельно это сделать. Алла Шаповал впевнена, плідна робота там, де є повага та увага до проблем, які потребують вирішення. Тому депутати завжди підтримують більшістю голосів і благоустрій маленьких сіл громади. Цікаво, що з кожною сесією звичайний раніше поділ на свою та сусідню бувші сільради поступово відходить. Тепер всі 11 сіл – єдина громада, в якій всі свої. Коблівська та Южненська громади розпочинають обговорення проєкту щодо будівництва сміттєпереробного заводу поруч з селом Лугове. Як ставляться до такої ідеї жителі Лугового, дізнайтеся з нашого сюжету. Коблівська та Южненська громади, підписавши меморандум про співпрацю, взяли до уваги проблему переробки твердих побутових відходів. Спочатку запланували встановлення лінії сортування сміття біля полігону твердих побутових відходів, який сьогодні існує на території села Лугове та належить Березанському комунальному підприємству «Доспри Чорномор'я». Після початку сортування сміття на полігоні буде розглянуте питання щодо будівництва сміттєпереробного заводу. Думаємо, що нам це вдасться, і ми будемо вже відходити від цих захаращених місць лісополос, балок і тому подібне, будемо вже цивілізовано переробляти сміття і нікому не переносити якихось неурядиць. Володимир Паніч розповів також про те, як буде цей сміттєпереробний завод дотримуватися усіх прийнятих технічних та екологічних норм. Сьогодні будь-який завод по мусоропереробці, який буде встановлений, він передбачає технологічний цикл. Цикл – це очищення викидів повітря, щоб не призводить до загрязнення оточуючої середи і тим паче якихось населених пунктів. Відстань від сміттєпереробного заводу до села Лугове становитиме близько 2 кілометрів. Сьогодні по державним нормам це не менше 1 кілометра повинно бути. Да. Тобто ми, коли буде розроблятися проєкт, тоді ці всі норми будуть враховані і будемо враховувати і думку громади села Лугове. Староста села Лугове Аліна Пустовойтенко поки що схвильована тим, як саме буде працювати завод по переробці сміття. Припускає, що відходи до них будуть привозити з багатьох населених пунктів, тож з'являються питання стосовно екології та доріг. Сьогодні наявні в селі дороги далеко не в кращому стані. Я дуже переживаю, як це пагубно отразиться на нашому селі, на нашому курорті. В дальнішому у нас же ж плани на школу нашу заброшену, для того, щоб там зробити лагер дитячий. Але залишати сміттєзвалище без уваги теж не можна. Періодично тут відбуваються величезні пожежі. На мою пам'ять, рази 3. І нічого, окрім розмов, нічого зовсім не заходить далі. Якщо дійсно буде побудований завод, переробка сміття, це дійсно буде дуже добре. Я повністю підтримую і багато хто з моїх колег, і односельчан також підтримують цю ідею. А в случае загорання свалки нема з чим тушити. Приїхали машини, стоять, викочили всю воду і стоять далі, що ждуть. Оце так тушили свалку. У нас вже 2 рази свалка горіла, і 2 рази вже стався питання по виселенню людей. Тут не було чим не доїхати, нічого. Як це пройшло, вітер повернув, розумієте? Вітер повернув в море туди, і все спасло. Існує і інша проблема. Під час поганих погодних умов сміття розлітається по всьому селу і сусідніх лісосмугах. Сміття розкидане, це і в лісосмугах. Коли вітри у нас завжди навесні, після зими постійно сміття.
Це там вже і пасовища у нас постійно забруднені, там вже і пляшки пластикові, і навіть і скло сюди приносить, 2-3 кілометри, і сюди приносить скло вода. І це отакі от у нас жахіття. Жителі Лухового сподіваються на те, що перед затвердженням проєкту з ними будуть спілкуватися і радитися. Вони чекають більш докладної інформації щодо будівництва заводу з переробки сміття. Невідомо, як воно буде і що воно буде, які будуть викиди в атмосферу, чи вони не будуть взагалі. Це треба усіма жителями села зібратись, вирішити, можливо, з представниками заводу і дійти остаточної думки. У селах Лиманського району можна побачити прекрасні прибудинкові розарії на ділянках його жителів. Культуру висаджувати троянди в палісадниках свого часу прищепив їх земляк. Житель села Трояндове, колекціонер квітів, засновник Трояндової республіки Микола Громлюк. Трояндовий квітник Ірини можна побачити відразу при в'їзді в село Першотравневе. Таке хобі приносить естетичну радість і жителям цієї вулиці, і тим, хто просто відвідав село проїздом. Я люблю цвіти, особливо рози, і приємно, красиво. Просто люблю цвіти. З удовольствием ухажую за ними, покупаю, вирощую. Про господаря будинку добре може розповісти невеликий полісадник, яким прикрашають люди вхід в житло. Якщо на прибудинковій території розкинувся розкішний розарій, то людина тут проживає з тонкою та чуйною душею, яка бачить красу в малому та готова ділитися нею з людьми, вважає Володимир Громлюк, агроном, який успадкував від свого батька Миколи Громлюка найчудовіший український бренд «Трояндова республіка». Сьогодні у селі Трояндове Лиманського району в садибі Володимира Громлюка можна побачити понад 500 сортів троянд. Сам рослинник готовий ділитися надбаним досвідом у своїй жартівливо-філософській манері. Сьогодні поговоримо про незвичайні назви троянд. Хочу показати вам одну із любимих роз моєго отця, покійного, який в 13-му році умер. Це сорт Гранде Аморе. Гранде Аморе, это, если так перевести дословно, это грандиозная любовь, большая любовь. И один поэт про Гранде Аморе написал следующие строки. «Что-то вдруг ворвалось в жизнь мою, я уже не так помногу пью. Стали беспокоиться друзья, уж не заболел ли чем-то я. Когда мы с тобой наедине, что-то пробуждается во мне». Я благоговею і хочу прикоснутися к твоєму плечу. Володимир Громлюк розповів, що слово «троянда» найчастіше доповнюється словом «любов». Є в його колекції квітка, яка найкращим чином характеризує любов його батька до його матері. Є сорт у мене, який в переводі називається «скромна дівчина». Отець мой начал ухаживать за моей мамой. Это он мне так говорил. Из-за скромности. Еще я один стишок знаю про скромную девушку. По нашей улице девушка жила, и красотой своей меня влекла. Ее, возможно, в жены взял бы я, если бы она чуть-чуть скромнее была. Скромность, я считаю, что всегда украшает женщину. Подвел я еще до одной красоты вас. Сорт называется «Пароль». Она тоже очень сильно пахнет, но еще больше удивляет величиной своего бутона. Помню в детстве своем, когда был я мальчонкой, то ночами мечтал целоваться с девчонкой. Эту фразу сказал потому, что перед нами сорт «First Kiss», что в переводе переводится как «первый поцелуй». Володимир Громлюк зізнався, що у молодості захоплювався рок-музикою, та коли дізнався, що є сорти троянд, названі на честь його улюблених музикантів, відразу придбав ці квіти в колекцію. «Рокстар», Пінк Флойд і Пол Маккартні Роуз. Пол Маккартні ще радує сильно інтенсивним запахом. У Пінк Флойда легкий теплий запах. Рокстар – гарячий, оранжевий, крупніший ароматний бутон. Для мене всі вони шедеври, скажімо так. Що стосується троянд з інтенсивним ароматом, то всі вони підходять для приготування рожевого варення. Легендарний Микола Громлюк готував рожеве варення з пелюсток 5 сортів троянд, згадує його син Володимир Громлюк.
Я вам вот эту классику назову, которой отец мой пользовался. Double Delight, Duftwolke, Harmonie, Duftrausch, Папа Міян. Те, що стосується рясного цвітіння троянд, то тут все залежить не тільки від сорту, але й агрономічних секретів. Потрібно у травні місяці, коли пагони ще червоного кольору, прищепити третину на кущі на два листи. На вкорочених гілках троянди зацвітуть пізніше, і кущ буде довго радувати вас своїм святковим цвітінням. Тобто, виходить, як? Роза цвіла, потім пустота, потім опять цвіте, потім опять пустота. Вот чтобы это сгладить, чтобы более-менее равномерно было цветение, один мудрец в кінці свого життя сказав, що я знаю те, що я нічого не знаю. Це я хочу сказати і про себе. Мені перевалило вже за 50 років, але з маленькою поправочкою. Я знаю те, що я не знаю нічого, окрім троянд. Про троянди я трішечки знаю. Володимир Громлюк впевнений, що споглядання троянд допомагає зберегти душевний спокій та внутрішню гармонію. Тож вирощувати троянди сьогодні це не складно завдяки наявності сертифікованих сортів, які мають європейський знак якості. Коли Микола Громлюк бачив такий сертифікат, відразу говорив про троянду «вже хочу, вже люблю». Жителі Южного стурбовані тим, що в місті часто на вулицях почали зустрічати наркоманів. Подробиці в нашому наступному сюжеті. У соціальних мережах збільшилася кількість відеороликів, що фіксують наркоманів на вулицях Южного. Жителі міста непокояться про безпеку своїх близьких, особливо дітей. Знаю, що в Южному є наркомани, у нас во дворі вони є. І часто наблюдаємо, що вони на лавочках днем. Извините, в неприглядном состоянии. Конечно, это ужасно возмущает, потому что боишься, что дети будут видеть это, выходить. Прямо возле подъезда они сидят. Всегда здесь было и будет. Я не знаю, чтобы власти что-то делали. Если бы делали, что-то изменилось. А так как они ищут и в кустах, и возле подъезда в эти закладки свои. Так что... Конечно, бы, конечно, от властей хотелось бы больше внимания в эту сторону, потому что детей страшно отпускать на улицу. Южненці пропонують свої варіанти вирішення цієї проблеми. Я считаю, что должны существовать какие-то патрульные службы для того, чтобы можно было выявлять таких людей, да? Какие-то номера телефонов для того, чтобы если обычный человек увидел это, мог позвонить, сообщить об этом. Вот. А у нас как бы отсутствует, понимаете, информационная как бы составляющая этого вопроса. Почему? Потому что человек, даже если это обнаружил, увидел, не знает, куда обратиться, кому позвонить. Местные власти должны принимать какие-то меры и работать с молодежью. Ну, конечно, возможно, какие-то социальные программы помощи, там какие-то кружки, не знаю, что угодно, просто чтобы... помогать решать эту проблему, потому что это уже зависит даже не от самих людей, нужно им действительно помогать. Потому что ну, это сложная ситуация, конечно же, и ее невозможно решить почти самостоятельно человеку. Також жителі пропонують обговорювати зі школярами проблеми наркоманії, проводити спеціальні заходи і класні години. Поліція Южного розповіла нам, якими мають бути дії при зустрічі людей з наркотичним сп'янінням. При будь-якій ситуації бачить чоловіка з явними ознаками наркотичного сп'яніння або бачучи хлопців, які за явними ознаками розшукують наркотичні речовини, перш за все дзвонити 102. 102 – це безкоштовний виклик з любого мобільного телефону. Далі до чергової частини надійде повідомлення, яке офіційно реєструється. Група швидкого реагування приїде за викликом. За допомогою громадян, інформуванням, було відпрацьовано і було викрито правопорушників зі зберіганням наркотичної речовини і з подальшим притягненням до кримінальної відповідальності за статтею 309. Міська поліція намагається боротися з поширенням розповсюдження наркотиків. Яна Чумак, начальник сектору реагування патрульної поліції, розповіла про останні результати.
було порушено кримінальну справу за статтею 307 і було пред'явлено підозру місцевому мешканцю за зберігання та в подальшому розповсюдження такого тяжкого наркотичного засобу, як кокаїн. Його було виявлено близько 0,5 кілограма. Це на даний час рекордна партія для міста Южного. Що стосується статистики, за 2018 рік було розкрито 2 справи стосовно наркотиків. У 2019 році – 15, а за півроку 2020-го – від 10 до 12 збутів. На цьому наш випуск завершено. Телевізійна інформаційна служба Лиманського району бажає миру і здоров'я. З вами Наталія Привалова, і я прощаюсь до наступної зустрічі.